Перші дні листопада сповнені переважно повагою до померлих. У ці дні християни відвідують літургію у храмах, згадують всіх шанованих церквою святих та моляться за упокій померлих родичів та друзів. Мені дуже подобається це, пам'ятний день, коли ми згадуємо своїх батьків, своїх родичів. Тут у мене мама похована, вже пройшло дуже багато часу, але тим не менше прибрати і трошки насититися так, як пам'яттю і духовно, і більш скріпити себе тими почуттями, які були при живій людині. Дуже важливий цей день, я вважаю, як і пасхальні прибирання, так і зараз восени. Так, як завжди, кожного року хочеться побути з рідними, які давно вже відійшли в той світ. І тому це просто така можливість ще раз згадати за тих, хто вже помер і немає з нами. Закарпатці відвідують цвинтарі напередодні поминального дня, аби порядкувати могили. А також палять свічки та приносять квіти до місць поховань. Мене жінка тут із сином ми прийшли, квіти покласти, дочки обрали. Треба прибрати могилку. Могилка була прибрана, дівчата вже прийшли. Скорше прибрали, посадили. Мало підправляю це, бо місце, видите, може поклали груб та вломили. Та я думаю, може того. Та мало підправляю, повихарюю і все. І споминки йдуть. Та тут в мене є ще і мій тато. Мало має туди, має з тому краю. Та й все. А тут у вас хто? Мало похарити муся. Це мій тесть. Зони тата. Дуже важливо пам'ятати, що прибираючи могили, де спочивають близькі, слід не наводити безлад на інших. Тож сьогодні на обличчях та у серцях людей смуток, адже кожен проказує про себе слова вшанування пам'яті до тих, хто відійшов у вічність.